Вважається, що найчастіше інсульт трапляється після 60. Тому люди, які перенесли цю недугу, не можуть вважатися здоровими, оскільки більшість функцій організму уже не відновлюється. Однак інсульт помолодшав і вражає він уже 40 і навіть 30-літніх. Реабілітація у них, як і людей старшого віку, це досить тривалий і складний процес. Адже людині зазвичай доводиться по-новому вчитися ходити і розмовляти. Але і тут є свій, якщо можна так сказати, плюс. Ті, кого вразив інсульт у більш молодому віці, при регулярних фізичних заняттях, здоровому харчуванні та підтримці з боку рідних, досить часто повністю відновлюють здоров'я. Цього і прагне наш нинішній герой, колишній оперативний працівник правоохоронних органів Вадим Чайковський. Колись працював в карному розшуці, піде на захід відділ міліції. Получай, на даний час я знаходжуся в територіальному центрі Турбота, де проходжу реабілітацію після інсультів, які в мене були. Що, у вас скільки інсультів? Два інсульти в мене було. Угу. Перший скільки вам років? Це виходить, вони один за одним були. А давно? 2014 роки. А якась причина була чи просто так? Ну, можливо, що це спадковість. У мене було в батька три інсульта. І робота нервна була. Ну, воно все, виходить, все до кучі. Та й таке. А у мами серце здорове було? І мама, виходить. У мами був інфаркт, вона померла від інфаркту. Ну, спадковість дуже, дуже велику роль грає. А брати, сестри ваші як? Нормально? Брат в мене є. Йому 33 роки, то в нього був рік назад інфаркт. Пережив теж. Був дуже велику спадковість. А тиск у вас був високий? Тиск в мене був десь до 180. Гіпертонія була в мене першого ступеня. Це постійно було під 180? Ні, як коли, це не постійно. Це, не знаю, як. Я його просто не відчував, тиск. А взагалі робочий тиск у вас який? Зараз 20 на 80. Зараз нормальний тиск. Ну це як тільки починається якась погода, от зміни в погоді, тоді стає погано. А ви п'єте якісь препарати зараз? Я тільки п'ю кардіомагніл, а це що розріжує кров. А так то я взагалі не п'ю. І ще якийсь китайський препарат, то я от не знаю, я замовив, то попробувати хочу. Кажу, що дуже чудовий, я не знаю. Ну, стався він так, дуже різко, виходить. Вечером ліг спати, збирався на роботу, зранку працював в приватній охороні, в шелтері. І ліг спати, і вночі захотів вийти, встати, і вже відмерли зразу раптово ліва сторона повністю. І все стало ватне, нічого не відчував. Мови нема ніякої, нікого позвати не може. Ліг і просто навіть до дверей не міг доповзти. А всі були вдома, нікого не міг на допомогу позвати. А хтось був вдома? Всі були вдома. Uh-huh. З часу вночі до 9 утра покамість мене аж тільки знайшли, 9 ранку. Тоді вже швидка допомога, вже мене хлопці з роботи, з південно західної міліції, пішли мене, знесли в швидку допомогу, так і тоді додали мені так, першу медичну допомогу. І то, виходить, що була клінічна смерть, ну таке. Там капельниці, виходить, не висприймалися. Це в лікарні було? В лікарні, так. Ну це, що почало мене трусити, от, ну, виходить, ну, як поняв, на ліки були... Алергії на ліки. Я просто взагалі нічого не пам'ятаю, я дуже смутно пам'ятаю, там, буквально тих три дні я взагалі нічого не пам'ятаю, коли там списали це. Ну вам це здавалося, що ви просто спите? Ви ну так, я бачу, смутно, ну і все. Угу. Потім вже почав помаленьку впізнавати всіх, а рухів ніяких взагалі не було. Мова не балакав 3 місяці взагалі. Ну, дружина від вас не пішла? Ні, дружиною живемо таки, з дитиною дружиною живемо, малі італійці 5 років. Все нормально, я її зранку завожу в садик і так йду зразу займатися до роботи. Потім вже по справах. А вдома що ви можете робити? Ну як вдома? Таке, що в мене виходить, лівою рукою я
і так само ліва, ну, нога до мене погано працює. Так нічого не можу такого робити, щоб робити. Ну, так, що за собою я подивитися можу і за кимось теж можу подивитися. Ну, а спочатку ви не могли говорити? Спочатку я взагалі нічого не міг робити. А ходити? Ну, ходити по кімнаті мене водив, мене брат за мною ходив, водив за мною. Угу. Займався. А як ви почали говорити? Ну, як, за мною почали балакати і так розбалакався. От, мала балакала, і 2 роки було, якраз це сталося. То ми помаленьку розговорились, гімнастику робив для лиця і вправи ці. А нащо для обличчя? Ну, тому що лице, коли стався інсульт, воно повністю опустилось. Як це опустилось? Ну, вниз. Ну, типу, як виходить, одна сторона лиця опускається. І мишці не тримаються, м'язи. Угу. І все. І треба робити фізичні ці вправи. Для обличчя? Для обличчя, так, так. Для язика, це все воно. Ти, виходить, навіть їжу от споживаєш і не можеш проковтнути. Ти давала все, яке пюре, перемелене. Це було дуже тяжко. Потім поробили поручні по стіні, я так по них добирався до туалету, це все було. Помагала мені сім'я, помагала жінка, брат, жінчина, тітка помагала теж. Моя тітка. Ну як, всі, хто чим міг, там друзі приходили, допомагали. Не лишили вас? Ні, ні, всі колеги, друзі не лишили. Там хто чим міг, так і грошима допомагали, і так. Угу. Куми, ну так, таке в мене 9 похресників, то хватає кумів. Ну а як ви почали от, рухатися, як ви знали про цей центр і сюди прийшли? Це за центр мені сказав мій товариш, він працював тут в цьому центрі. Я спочатку мого знайомого теж був інсульт, і він мене все витягував. Я боявся, це психологічно дуже тяжко вийти з хати. Поки він мене настроївся вийти з хати, бо це навіть одну ступеньку пройти. То мене з палочкою я вийшов на вулицю, це помаленьку, на стадіон мене затягнули, щоб я там на стадіоні почав ходити, палку вже потім через пару місяців кинув, вже без палки таки ходив. А чого психологічно важко? Вам було незручно, що будуть дивитися? Так, це дуже тяжко. Саме тяжко це поборити психологічно, цей бар'єр пройти, тому що це. Uh-huh. А останнє вже це вже воно як. Щоб підтримка була, це головне. І все. А скільки часу в день ви займаєтесь саме фізичними вправами? Ну, як цілий день займаюся. Весь день ви намагаєтесь? Ну, весь в русі, постійно в русі. Тож це великий фактор, що має бути збалансоване харчування. От, uh-huh. Їсти, що не було жирно, жарені в якому випадку, ні жирно, ні алкоголь, це курви теж не можна. Це навіть це виключити його з цього. Ну, я даже... А ви кажете, нервували на роботі, а чого? Ну як, в мене було багато випадків. Я навіть не знаю, який з них взяти. Ну, такі самі такі яркі, що показувало було, теж приїжджало телебачення СТБ, що дівчині чоловік обляв кислотою лице. Як її рідний чоловік, колишній, обляв кислотою лице, і вона стала калікою. Ну, от ми його затримали. Що я пам'ятаю, це такий випадок був яскравий такий. Так. Дуже багато випадків. Я не знаю, за 20 років то. Ну, якісь маніяків не було, не ловили. Ні, в мене лінія була така, наркотики, оце. Але було ще один випадок, коли я затримав насильника, це в 96-му році, що дівчинку знасилував. Це був такий, що ми його на гарячому зловили, що тоді був у мене командиром взводу Пташук. Пам'ятаю. На гарячому, це він якраз на когось напав, так? Якраз на дівчину напав, це було в 5 ранку, і ми з напарником його затримали. Це прямо, ми там ж були 5 днів за ним, і виходить, його як, не то, що слідкували, а чекали. Від це було багато у нього жертв. Грабіжі Жінкської. Угу. Він в якомусь певному районі ходив? Так, да, на ЖД вокзалі. Це вони чекали, коли хтось йде. Вони, виходить, їх двох було. Вони самі були військові з будівельників. Будівельники, військові будівельники. І вони от скоїли злочини, пограбування і 3 знасилення, вже 5 пограбувань було в них. От таке, що це вона з поїзда йшла? Так, да, вони її, виходить, там за гаражами затримали і там насилували, що це якраз ми тоді, ну, вже його затримали на місці скоєння злочину. Угу. Це такі
Було випадки багато. Ти навіть не можеш зараз згадати, які самі такі ясні скраї були. І воно дійсно вам давало тиск і нерви, це все, правда? Та воно ж не проходило десь? Ні, так, воно даремно нічого не проходило, ну, звісно. Навіть мови нема. Вставав зранку, от ходив на стадіон, це от... Скільки годин? Ну, бувало, що і в 6, буває, що пів шостого встаєш ранком. І це ходьба, багато треба ходити, дуже багато ходити. Я звідси з центру я приходжу, постійно пішки туди, думаю, що аж на Хотовицьку. Пішком я звідси. Це ви пішки ходите сюди? Сюди, ні, сюди я їду на маршрутці, доїжджаю, а обратно позаймався, обратно йду пішки. Це якщо нормальна погода, якщо це перепрохожу, тоді то виходить. Тут позаймався, ще така розминка в мене є. Це дуже фактор такий, саме такий, що треба от іменно багато ходити. Ходити, розмовляти, співати, то воно все дає цей, по-наново. Я, виходить, як заново родився. Повзати, от я ходив в цей центр, спортзал, спеціально ходив десь півроку. Даже на матах повзав, розроблявся. Та як маленька дитина вчиться повзати, то теж так само теж повзав. Це теж воно дуже хорошо дає для розробки всього цього м'язу. Скільки годин ви тут займаєтесь? Це кожен день, так? Так, кожен день. Скільки годин? 3 години. Ну, я в теніс ще. Теніс пограю ще. Пару партій зіграю, та все. А потім додому вже йду. Щодня за будь-якої погоди Вадим йде до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, очолюваного Іриною Ковальчук. Про Вадима, що хочу сказати, це наш, можна сказати, гордість нашого ЛФК, самий видаючийся. Я його завжди ставлю як приклад людям, які от тільки що пережили цей інсульт. Він як примір, чого можна достичь путем фізичних тренувань. Воля, упорство. От він займався тільки що на цьому тренажері, який він сам зробив, приніс сюди, до нас, в зал. Я його так і називаю, да. Профілактор Чайковського. А чого, кажу, бо Чайковський приніс? Принцип роботи який? Ну, людина теж перенесла інсульт. У нього права сторона, погано працює рука і так само нога. Він самостійно не може підняти руку до гори. За счет цього тренажера він здоровою рукою перетягує і робить оцей рух. Це робиться для того, щоб заново навчити свою руку робити ці прості движення. При бажанні кожен собі може, це ціна тренажера приблизно буде стоїти 50 гривень, 60. Це в строїтельному магазині покупається такі колесика с крючком, лебедка на стройке используется и обычная бечевка. Ручки это уже Вадим сделал красивые, можно просто завязать петли, даже не купляти ручки. Дуже хороший тренажер. А скажите, будь ласка, це вже коли люди ходять і можуть рухатись, а на самому початку, що ви порадили людям робити? Нам поступає заявка від людини, від родичів, які перенесли інсульт. У нас є два реабілітолога, ще є мій колега, він працює там в кабінеті, і ще в нас є масажист. Буває таке, що спочатку з людиною, яка степінь пораження, що важна з інсульта, можливо, для початку людині потребує просто масажа.
спочатку робиться масаж, потім починаємо потрошки оздоровительна гімнастика. Звичайні, самі прості вправи. Як правило, починається це все праві лежачі. Людина робить велосипед, починає потрошку запускати ногу, потрошку піднімати руку, бо це все дуже повільно. Бувають случаї, що людина перенесла інсульт, і вона вже встає, ну там погано працює рука, нога, але вона вже може ходити. Ми робимо декілька сеансів вдома, потім приглашаємо вже до нас на заняття сюди. Ну, а на перших порах вставати, як вона встає? А ми піднімаємо, притримуємо людину, і вона починає потрошку, там, ну, в залежності, наскільки вона може рухати твою конечністю, ногою, наскільки вона може стояти на обох ногах. Ну, як правило, місяць-два і вже потихонечку з ходунками, ну, починаю ходити. Ну, у нас є хлопчик, який ходить до нас займатися 96-го року народження. Пережив геморологічний інсульт, кровоізлияння в мозг, лежав в комі і зараз він теж відновлюється. Він пару місяців лежав в лікарні, в реанімації, потім, можна сказати, з нуля починав ходити. Хлопчик молодець, робив успіхи, займається, він ходить до нас, займається і ще додатково, ще він ходить в центр реабілітації. А яка причина в такому віці дитини інсульту? Ну, якийсь він пережив якийсь стрес нервовий, як він розказує, так. Да. Ну, дуже він поет, пише стихи, такий він впечатлительний, дуже якась в нього була, видать, лична драма своя. Вадим, хоч ліва частина тіла ще не дуже добре слухається його, вже думає про те, аби влаштуватися на роботу, адже в нього ростуть двоє дітей – 5-річна Віталіна та 17-річний Валентин, студент медичного коледжу. Саме головне, що не падати духом. Тому що якщо впадеш духом, тоді все, тоді це все на смарку. Тільки перестав займатися, і тоді вже все. Вже я рахую, що тоді вже нема смислу. Тому що є зразу нічого, вже діти, сім'я. Це. А не було ні разу такого на початку такого бажання плюнути, лягти? Ну, спочатку не було, звісно, таке. Це тяжко, це психологічно дуже. Я кажу, це всім раджу, щоб якого психолога треба саме перше. Перше, щоб людину спочатку психологічно настроїти. Тоді вона почне нормально і займатися, і тоді і приклад, щоб хтось дав. Це теж дуже важливо. А хто був для вас приклад? Ну, в мене, я ж кажу, в мене є такий товариш, мій колега Микола Лисий. Він був начальником карного розшуку в центральному відділку. То в нього теж був інсульт. То він мене взяв на стадіон, це почали займатися. Це початок ваш був? Так, це стимулювало це по-любому, що воно дало товчок, щоб займатися. А як психолог, хто з вами працював? Психолог працював? Ну, я спочатку як сам з собою. Я закінчив педагогічну академію нашу цю, тут 7 років провчився на дошкільне виховання, тому що мені треба було вищу освіту. Щоб, як сказати, щоб отримати, я був прапорщиком младшого лейтенанта. І в мене соціальний педагог, психолог, виходить. 3 дипломи маю, 2 вищих освіти. Ну і так, займався теж. І педалянчику танцював 9 років. Теж у нас вдалося, теж залишилось в голові, що теж займатися. Ну, там теж нагрузки які. Так. Да. Важкою атлетикою займався, в Мацьохи теж тренера. Тож, ну все, це спорт, він дуже дає. Дуже дає натхнення. Ну, важкою атлетикою ви до інсульту займаєтеся? Ну, звісно, це ще я займався до армії. Угу. До армії займався. Ну, а які у вас плани на майбутнє? От ви хочете повністю відновити руку, так? Я зрозуміла, що у вас тільки з рукою. Так, да, проблема, нога теж, ліва сторона. Так. А потім хочете на роботу? Хочу працювати. Туди саме, так? Ні, я ж на пенсії, виходить, я вже
40 років вже на пенсії? 5 років пенсіонер вже на пенсії. З 35 років? Так, да, так, да, я працював в карному розчисті, у мене виходить рік за півтора штук. Так, да, то я хочу піти, знайти роботу і, звісно, бо на пенсії не проживеш, так, щоб прогодувати сім'ю. Діти, вони ростуть, звісно, вже малий, то вже ти підріс. Йому теж допомогти чимось хочеться теж. А малий навчається? Ну, навчається в коледжі медичному теж. Навчається теж, молодець, гарно навчається. Закінчить, десь має отримати диплом вже. До речі, скоро, окрім надання реабілітаційних послуг, Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, за словами його очільниці Ірини Ковальчук, планує розширити кількість надаваних послуг людям, які потребують сторонньої допомоги. Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування продовжує надавати допомогу людям, які перенесли інсульт. На сьогоднішній день у нас вже 75% наших потужностей, безпосередньо кабінет лікувально-профілактичної фізкультури заповнений людьми, які перенесли інсульт. Більш того, з 16-го року в центрі впроваджено щоденна ранішна гімнастика, щоденні вправи. Проводимо безпосередньо, і реабілітологи безпосередньо займаються з людьми, встановлюють їм навантаження, щоденне навантаження, і безпосередньо займаються руками, ногами, розслаблюють, роблять і вправи, і навчають членів родини, до тих, до кого звертаються, до тих родини, яких звертаються до нас за допомогою. Хоч Хмельницький територіальний центр і не є реабілітаційним центром, але тим не менш є така потреба в людей, і в нас є такі, хоч не дуже великі, але все-таки можливості, тому ми їх використовуємо. Але вже занадто мале наше приміщення для такої потреби, і є потреба займатися цією справою на протязі цілого дня, а то і цілодобово. Але для того, щоб навантаження люди хворі змогли нормально переносити, їм потрібен денний відпочинок. І тому ми звертаємось з пропозицією до міської влади на наступний 17-й рік передбачити кошти на будівництво ще одного корпуса коло нашого територіального центру. Корпус, в якому будуть палати зі зручностями, де би люди могли отримувати, по-перше, денний відпочинок, по-друге, могли би перебувати певний курс цілодобово, знаходитись тимчасово і прийняти комплекс тих реабілітаційних послуг, які ми можемо запровадити. І не тільки, раз вже така нагода, не тільки щодо стосується людей, які перенесли інсульт, але взагалі це відділення ми передбачаємо і допомогу тим родинам, у яких на утриманні знаходяться люди з обмеженою рухливості, люди нерухомі. Так, щоб ця родина могла на протязі року десь змінити якісь умови в своїй родині, вирішити свої сімейні проблеми. Можливо, здорові члени родини могли поїхати на відпочинок і залишити у нашому відділенні свого хворого члена сім'ї. Щоб один від одного перепочити, людина могла отримати якісь послуги, такі підтримки здоров'я. Для того ми вже розробили проєкт. Проєкт, чому саме ми пропонуємо на нашій території, тому що це буде добудова. Це буде отакий корпус добудови до нашого основного приміщення з переходом. І це дасть можливість використати наші існуючі потужності. Це зал. Актовий зал, це тут тренажерний зал, це на другому поверсі фізкабінет. Вигодно буде кімнати. Ми пропонуємо обладнати, щоб кожна кімната була обладнана окремим санвузлом, душ і туалет. Є кімнати на два ліжкомісця, є на одне ліжкомісце. Тобто ми можемо і запровадити і частину, як на платних умовах. Два поверхи, невеличкий корпус. Я думаю, що місто на сьогодні вже в змозі виділити кошти на будівництво такого відділення. Але і це відділення дасть можливість десь приблизно 200, а то й 300 мешканців міста Хмельницького отак підтримати здоров'я, перепочити і отримати якісь реабілітаційні послуги поряд з нашим центром. Так, що кажуть бувалі люди, не такий страшний інсульт, як його малюють, бо наше здоров'я в наших руках. Головне – не опускати їх у будь-якому віці.